60 днів карантину запровадили у селі Піщанка на Дніпропетровщині. Усе через хвору лисицю, яка ледь не рознесла вірус серед десятків тварин. Власний випадок стався тут, в елітному містечку, на в'їзді у Піщанку. Саме сюди скажена лисиця забігла та буквально напала на беззахисних чотирилапих. Лисиця забігла на територію, покусала собаку і вкусила кота. Собака загинув, кіт під наглядом ветеринарів. Диво, але люди лишились неушкодженими, бо такий напад міг би завершитись летально. Сказ – це взагалі проблема, це не тільки Піщанки. Сказ небезпечний і для людей, і для тварин. Останніми роками кількість зареєстрованих випадків недуги збільшилась, про це говорить статистика. Якщо у 22-му році на території області було 11 осередків сказу, то тільки вдумайтесь, і з початку цього року вже зафіксовано 87. Бо з тваринами військовий стан зараз бороться, щоб виходили охотники, допомагали, ще якісь служби. Цього робити неможливо. Тепер у Піщанці 2 місяці триватиме карантин. Увесь цей час профільні служби працюватимуть над вакцинацією місцевих тварин. До всієї громади хотів би звернутися, щоб відчиняли свої помешкання і своїх улюбленців, коли приїжджає служба. Будь ласка, щеплюйте. Та більшість опитаних нами тамтешніх жителів взагалі вперше чують про карантинні обмеження. Ви знаєте, якось ми не чули тут ніяких случаїв, щоб у когось щось було. Кіт у нас щеплений. Тільки по радіо чув і все. Фазани є, куропатки є, а лисиць не бачив ні разу. Людей закликають бути більш свідомими та головне – проводити вакцинацію. Захищати своїх тварин – це проводити вакцинацію тварин проти сказу. Влада ж запевняє, спеціалісти робитимуть все можливе, аби якнайшвидше вийти з карантину. По степам, по тому ветеринарна служба розвозить свої засоби, щоб тварини як сюди не ходили, а як і себе ж прочищали, розбрасують якісь таблетки. І з початку року Держветінспекція щепила проти сказу понад 80 тисяч собак та більше як 57 тисяч котів. І з вакцинацією домашніх улюбленців людей просять не зволікати. Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Ілисаванко. Новини 11-го каналу.